Вітаю, в студії Ольга Мартинюк. В ефірі новини на Суспільному. Сьогодні у випуску. Працівники Одеси-міського електротрансу почали ліквідацію гілки, яка впала внаслідок негоди на автомобіль. Потемніло, пішов дощ, зірвався вітер, буквально хвилин 5, не більше. Вітер налетів і... Майбутнім пенсіонерам презентували нову послугу в пенсійному фонді. Людина може самостійно подати через наш портал всі документи, які необхідні для отримання пенсійного забезпечення, і відповідно звернутися вже в відділення, коли прийде їй відповідне смс, отримати посвідчення і отримати просто виплату пенсійного забезпечення. Всі одеські трамваї пересуваються без перешкод. Про це повідомив директор комунального підприємства «Одеси-міський електротранс» Дмитро Жеман. Він зазначив, що сьогодні через негоду були проблеми з пересуванням електротранспорту. Вони виникли за 5 маршрутами. Деревья падали на генерала Петрова, на Мускомедії і в районі Тої самої. На даний час усі маршрути роблять у штатному режимі. Ніяких зупинок вже немає. Нагадаємо, на лінії електропередач біля Мускомедії впала гілка. Вона унеможливила рух трамваїв та притисла з собою автомобіль, припаркований на вулиці Пантелеймонівській. За кілька годин її розпиляли. Автомобіль відігнали, а лінії електропередач погодили. Зробили це працівники Одеси-міськелектротрансу. Так виглядали трамвайні шляхи біля Мускомедії близько 15:00. Про аварію розповіли жителі будинку, який розташовується поруч з місцем, де впала гілка. За їх словами, це сталося близько 14:00. Потемніло, пішов дощ, зірвався вітер, буквально хвилин 5, не більше. Вітер налетів і... Це дерево, звісно, старе, видно, ще з основання Одеси, коли строїлося. От вони, ці дерева гнилі. И это дерево в результате ветра оно упало, видно поэтому. Когда вот это только нависало, когда это я сфотографировала и бросила нашему руководству района. І нічого. Власниця автомобіля, на який впала гілка, від коментаря відмовилась. Вона склала протоколи слідчо-оперативної групи, яку викликали патрульні поліцейські. Вони теж ситуацію не прокоментували. До місця аварії прибула техніка Одеси-міськелектротрансу. Працівники комунального підприємства посунули гілку з автомобіля. Станом на 16:40 працівники Одеси-міськелектротрансу розпиляли гілку, що впала, і лагодять лінії електропередач. За їх словами, прибирати дерева будуть працівники Одеси-міськзелентресту. Надія Глушкова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. Ми намагалися зв'язатися з міськзелентрестом, але слухавку вони не взяли. Хлопчика, який зник в акваторії Чорного моря 7 серпня, рятувальники знайшли мертвим. Про це повідомила Ольга Сафронова, прес-секретарка Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. 9 серпня сьогодні о 10:40 на відстані 70-80 метрів від берега у районі села Григорівка було виявлено загиблого хлопчика. Водолази аварійно рятувального загону спеціального призначення дістали тіло з води та передали родичам на берег. На місці події з родичами та близькими загиблого працюють психологи ДСНС. Наразі ми намагаємося отримати коментар батьків загиблого. Нагадаємо, 7 серпня у Лиманському районі в селі Григорівка в акваторії Чорного моря хлопчик 2006 року народження разом з вітчимом пішли купатися поблизу несанкціонованого пляжу. Там їх накрило хвилею та понесло в море. Чоловіка вдалося врятувати прикордонниками на катері. Під час пошуків хлопчика було обстежено 25 кілометрів узбережжя та дно Чорного моря на площі 14 350 квадратних метрів. Проби морської води на 10, 13 та 16 станціях фонтану в Аркадії та Отраді не відповідають санітарним та мікробіологічним нормативам. Про це журналістам Суспільного повідомила завідуюча відділом Організації санітарно-гігієнічних досліджень Одеського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Олена Варецька. Вона розповіла, що проби води взяли на лабораторні дослідження у вівторок, 6 серпня, після зливи, яка прийшла минулими вихідними. Олена Варецька зазначила,
зазначила, що не рекомендує купатись в морі 3-4 дні після рясних дощів. Я би, звісно, не рекомендувала купатися маленьким дітям. Все-таки на цих пляжах. Ну, якщо вже батьки йдуть, щоб вони дивилися за дітьми, щоб діти не заглатували цю воду, щоб після морських ванн люди обов'язково приймали душ, пресний душ. Тобто, як-то смотрели за своєю гігієною. Наступні проби Одеський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України візьме в понеділок, 12 серпня. Їх результати будуть відомі наступного четверга. В рамках об'єднання територіальних громад на Одещині триває відновлення Маяківського навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи перших та третіх ступенів в селі Маяки Білявського району Одеської області. За майже 3 роки в школі встигли провести реконструкцію старої будівлі та будови початкової школи. Зведено новий спортивний майданчик, а також 2 ігрові майданчики з тренажерами для занять спортом. Наразі в школі навчається 786 дітей. Роботи проведені за рахунок коштів об'єднаної територіальної громади, районного управління освіти та державного бюджету. Ми маємо теплу школу, ми маємо туалети внутрішні, ми маємо шикарну їдальню, де в цьому році буде у нас варіанти їжі, не тільки одна страва, а нам пропонують, що буде це як варіант шведського столу. Маємо таку сучасну майданчик такий ігровий, квіточки, недобудований, але скоро буде у нас спортивний комплекс. Я хочу сказати, що це одна з найкращих шкіл навіть не в Одеській області, а навіть, я вважаю, що в Одесі. Пройшла реконструкція старої будівлі та також прибудова початкової школи. Також у нас там на задньому плані є, достроюється ще харчоблок. Роботи розпочалися завдяки децентралізації. Сьогодні, 9 серпня, з 9 години ранку припинили подачу води споживачам частини Приморського району міста Одеси. Відновити водопостачання планують о 22 годині. Про це новинам на Суспільному повідомив завідувач сектору зв'язків із засобами масової інформації та громадськістю філії «Інфоксводоканала» Сергій Чабан. Часово буде припинено подачу води споживачам по вулицям Академічна, 28-32 Генуеська, 1-5. Гагарінське плато, курортний провулок, французький бульвар, номера 48, 66, 83, 85. Плануємо відновити водопостачання до 22 години. Якщо роботи будуть завершені раніше, то водопостачання, звісно, буде відновлено раніше. Майбутнім пенсіонерам презентували нову послугу в пенсійному фонді. Тепер можна буде подати документи та оформити пенсію в електронній формі. Послуга безкоштовна. Як саме це працює, Андрій Стацюк дізнавався. Черкащанка Світлана оформила собі пенсію 6 років тому. Жінка розповідає, доводилось часто ходити до відділення пенсійного фонду, стояти в чергах. Дуже було багато очереді. Кожен раз треба було займати по новій очередь. Оце там візьму справку, там візьму справки. Виходить, цілий день я губила. То туди. Сьогодні Пенсійний фонд України презентував сервіс, через який можна буде оформити пенсію, не виходячи з дому. Людина може самостійно подати через наш портал всі документи, які необхідні для отримання пенсійного забезпечення. І, відповідно, звернутися вже в відділення, коли прийде їй відповідне смс, отримати посвідчення і отримати просто виплату пенсійного забезпечення. Цей сервіс безплатний. Будь-хто може створити і підтвердити сторінку на порталі Пенсійного фонду, щоб звідти подати документи в електронній формі. Або ж зайти на сайт за допомогою електронного підпису. Такі треба зробити окремо. Якщо документи, які прикріплені до електронної заяви, відповідають заявленим вимогам, стандартним вимогам, для розгляду будь-якої заяви в органах Пенсійного фонду надається термін 10 днів. У майбутньому Пенсійний фонд України планує запустити мобільну версію сервісу. У додатку можна буде отримати інформацію про свій заробіток, страховий стаж, про те, на якому етапі розгляду перебувають звернення тощо. Андрій Стасюк, Тетяна Рева, Дмитро Давиденко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Дизайнерка поліграфічної продукції з Одеси Анастасія Виноградова взяла участь у міжнародному фестивалі «Простір літер». Сьогодні він стартував у Луцьку. Це 3-денний захід, на який з'їжджаються шрифтові і графічні дизайнери, каліграфи, дослідники, арт-директори та фахівці з брендингу. На відкритті 4-го фестивалю каліграфії побувала наша знімальна група.
Відкриття фестивалю «Простір літер» відбулось у центрі історичного Луцька у дворі будинку родини Косачів. У нас є гости з Німеччини, з Греції, з Вірменії, з Литви, з Естонії, з Польщі. Ми його проводимо разом із конференцією «Гран-Шан». Це міжнародна конференція. В цьому році вона вперше відбудеться в рамках нашого ж фестивалю, вперше в Україні. Ми проводимо десь 40 подій в рамках нашого фестивалю. Це майстер-класи, лекції, виставки, розписи стін. Гостей, які приїхали з різних областей і з-за кордону, зустрічали волонтери. Серед них сестри Надія та Анастасія Маринкевичі. Прийшли зранку та допомогли зустріти гостей. В Луцьку вони вперше, тому ми їм допомогли дістатися. Так, потім ми також тут розвантажували інвентар. Це все пуфіки, стільчики. Ми також цим займалися. Вам за це взагалі нічого не платять? Абсолютно безкоштовно. Це просто навіть справа не в грошах. Це гарний спосіб провести час. Це дуже гарна можливість познайомитися, знайти багато нових знайомих та реально підтримати з ними контакт. А це учасники фестивалю, які прийшли на майстер-клас із розпису стін у старому місті. От дочка скульптор Соня. От дочка моя, вона скульптор. От наша Кларочка, їй 3 роки. Всіх взяли на фестиваль в Луцьк. Луцьк. А я сам арт-директор дитячого телеканалу. Іноді доводиться писати всілякі літери для дітей. І часто доводиться це робити на комп'ютері. А от тут люди роблять це руками. І мені також хочеться навчитися такі от живі шрифти створювати. А то все на комп'ютері і на комп'ютері. Я дизайнер поліграфічної продукції. Я дизайнер поліграфічної продукції і займаюся літерингом. Тому приїхала, щоб покращити свої творчі навички. Місто, звісно, мені дуже подобається. Таке враження, ніби потрапила в Європу. Все чисто, красиво, шикарно. Шикарно. Я хочу навчитися створювати свої шрифти, почати займатися цим. Власне, мені подобається дизайн, і цей фестиваль – це ідеальне. Ідеально для таких людей, як я. Я думав, що тут будуть тільки підлітки, люди там років 17, 20, 22. А тут є повністю дорослі люди, які просто хочуть розвинути якось себе, своє бачення на це все. І я вважаю, що це дуже круто. Фестиваль «Простір літер» тривав одночасно на декількох майданчиках. На одному із них відбувся майстер-клас з основ комп'ютерного шрифтового дизайну. Його провів співорганізатор фестивалю, засновник міжнародної шрифтової конференції Едік Габузян, який приїхав із Вірменії. Займаюся цим ділом вже 30 років. Займаюся цією справою вже 30 років. У мене зараз понад 30 комп'ютерних шрифтів. До того ж, я розробляю не лише вірменські шрифти, а й кириличні, латинські й грецькі, тобто 4 мовні системи. А «Простір літер» нас заінтересував тим, що... А фестиваль «Простір літер» нас цікавив тим, що в кирилиці зараз відчувається таке сильне бажання українських тайп-дизайнерів відтворювати свою українську кирилицю. Це нас дуже зацікавило, ми радіємо з цього, адже шрифтове мистецтво – це надбання кожного народу. Його культура, спадщина, тому його потрібно правильно створювати, зберігати і передавати своїм нащадкам. «Простір літер» триватиме у Луцьку до неділі 11 серпня. У програмі – доповіді українських та іноземних фахівців, виставки сучасних авторів та майстрів минулого. Організатор Кирило Ткачов проанонсував серію експериментів – джазово-каліграфічні експромти, розписи великих холстів та стін, колективну творчість фахівців із різних країн. 10 серпня Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 28 проведе профілактичну акцію «День здоров'я». Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я Одеської міської ради. З 8 години ранку до 15 в центрі за адресою проспект Добровольського, 159, лікарі проведуть безкоштовні профілактичні огляди населення з метою своєчасного виявлення та профілактики цукрового діабету, серцево-судинних захворювань, злоякісних новоутворень шкіри. Одесити зможуть безкоштовно пройти огляд сімейного лікаря, ендокринолога, дерматолога та невропатолога. В суботу, 10 серпня, о 16:30 біля Одеського державного цирку відбудеться зоозахисна акція «Одеса за цирк без тварин». Про головну мету акції нам розповіла Ольга Чевганюк, представник гуманістичної ініціативи «U-Animals». Ми виходимо на цю акцію, тому що хочемо розповісти глядачам, які все ще купують квитки і саме платять за ці знущання, про те, як саме і що відбувається у цирках, та дійсно зробити те, що вже давно має бути, щоб цирк – це був прекрасне мистецтво, в якому виступають тільки люди, а не тварини.
Наші кореспонденти будуть присутні на акції. Детально дивіться в завтрашньому випуску о 19:00. Одеська міська рада попереджає про погіршення погодних умов в місті протягом найближчих годин. Таке повідомлення з посиланням на гідрометцентр Чорного та Азовського морів оприлюднили на сайті мерії. По Одесі та місцями по області очікується гроза, зливи, пориви вітру 15-17 метрів на секунду. Така погода збережеться і вночі, 10 серпня. І наразі це всі новини. На своїх екранах ви бачите посилання на наші сторінки у Фейсбук, Інстаграм та канал на Ютуб. Залишайтеся з нами у соціальних мережах, а я з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі.